Вперше учасниками щорічних навчально-тренувальних зборів із тхеквондо в Миколаєві стали два чемпіони світу серед кадетів – Сімур Мірзоєв та Максим Маненков. Організатор заходу, тренер Григорій Хозяїнов, говорить, що саме завдяки золотим медалям, які завоювали ці спортсмени, чоловіча збірна України посіла третє командне місце серед 53 країн на чемпіонаті світу в Узбекистані в 2019 році. Тхеквондист Сімур Мірзоєв розповідає, що для нього збори в Миколаєві – це необхідний етап підготовки до всеукраїнських тренувальних зборів. Я в збірній України серед юніорів. Якщо, дай Боже, закінчиться пандемія коронавірусу, в жовтні я буду брати участь у чемпіонаті світу серед юніорів. Тобто для мене спарингові тренінги, які провели у Миколаєві, це важливий етап підготовки, бо 29 вересня відбудуться збори збірної України серед юніорів. Спортсмен Максим Маненков розповідає, що особливістю навчально-тренувальних зборів є те, що формат проведення спарингових боїв такий, як під час офіційних змагань. Це сприяє пришвидшенню процесу підготовки до участі в майбутніх турнірах. Це просто безцінний досвід, тому що я змагався зі своїми конкурентами, які, можливо, будуть у наступному році. Ми якби з ними дружимо, тому тренуємося в хорошій атмосфері. Спільні тренування зі спортсменами з Одеси, Херсона і Запоріжжя на сьогодні – це єдина можливість підготуватися до чемпіонату України та до міжнародних змагань, які запланували провести восени 2020 року, розповідає тренер Григорій Хозяїнов. З жовтня стартує чемпіонат України, то потрібно спортсменам набрати форму. Приїжджали нам гості з Одеси та Херсона. У нас досить високий рівень підготовки у спортсменів, особисто кадети, молодші керівники. То їм це було потрібно як обмін опитом. А коли приїхали в Запоріжжя, то це більш для нас, бо рівень підготовки в них дуже вищий за нашого. Тренер запорізьких тхеквондистів Андрій Яковлєв говорить, що це перші спільні тренування зі спортсменами з інших міст, які вдалося організувати в зв'язку з послабленням карантину. Також, за його словами, це можливість мотивувати тхеквондистів продовжувати тренуватися в період, коли немає змагань. Дуже хороший клуб у Миколаєві. Є чемпіон світу, чемпіони Європи. Ми вчора робили спільну фотографію, і на цьому фото 7 чемпіонів Європи і 2 чемпіони світу. Тому ми один в одного переймаємо досвід. Це дуже важливо, бо майже півроку спортсмени нікуди не виїжджали. Це перший виїзд, він був дуже ефективним та плідним для команд. Навчально-тренувальні збори з тхеквондо провели з дотриманням протиепідемічних вимог. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.